В Україні 10 на 5 каналі «Час новин». В Одесі завершили пошуково-рятувальну операцію після нічного обстрілу. За даними Нацполіції, троє людей загинули, ще 13 поранені. Уночі ворог спрямував на місто 4 ракети «Калібр». Одну збити не вдалося. Влучила вона у складське приміщення однієї з торговельних мереж. Спалахнула пожежа, троє працівників загинули, семеро поранені. За даними оперативного командування «Південь», загалом знищили 1000 квадратних метрів будівлі. Розбір завалів завершили. Ще шестеро постраждалих є у середмісті Одеси. Пошкоджені бізнес-центр, навчальний заклад і житловий комплекс. Також ударною хвилею зачепило заклади харчування і крамниць. Цієї ночі оборонці українського неба успішно приземлили 12 повітряних цілей. Протиповітряна оборона знищила 3 з 4 крилатих ракет типу «Калібр». Вони летіли з акваторії Чорного моря в напрямку Одещини. Зі східного узбережжя Азовського моря окупанти запустили 10 іранських дронів «Камікадзе». 9 із них спустили з хмар на землю. 6 крилатих ракет типу Х-22 випустила країна-терористка з 4 дальніх бомбардувальників Ту-22 з Ростовської області. Під ударом були військові та інфраструктурні об'єкти України. Троє загиблих, стільки ж поранених після ранкового обстрілу Донецької області. Як повідомляє військова адміністрація, крилаті ракети «Москолота» випустила по Краматорську та Костянтинівці. Зруйнували росіяни щонайменше 7 осель, понівечили більше як 7 десятків приватних будинків. До того ж, окупанти пошкодили газогін та електромережі. Ще троє цивільних поранені через обстріли напередодні. Прикордонні райони Харківщини потерпали напередодні від вогню армійців Росії. Як повідомляє чинник обласної військової адміністрації Олег Синігубу, у Петропавлівці вороже залізяча пошкодило домівку, гараж, автівку і господарчу споруду. Горіли пожежі в Богодухівському районі. Росіяни зруйнували приватний будинок. Ще кілька домоволодінь противник обстріляв у Куп'янську. До 12 зросла кількість загиблих через удар по багатоквартирному будинку у Кривому Розі. Вночі від опіків помер чоловік, інформує голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ще 38 людей постраждали. Досі залишається в лікарнях 11 поранених. Напередодні росіяни ракетою поцілили у житловий будинок. Через атаку загорілося 2 під'їзди. Сьогодні у місті день жалоби за загиблими. Відчували максимальну безпеку. Близько 50 компонентів однієї з ракет, що напередодні влучила у Кривий Ріг, виготовлені не в Москві. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що РФ і досі отримує важливі компоненти для виробництва ракет за кордоном. Зокрема, мовиться і про компанії країн-союзниць України. 13 червня відбулася зустріч із дипломатами від таких держав. Список компаній постачальників усіх партнерів є. Україна застосувала санкції проти всіх компаній в Росії, які виробляють ракети. Саме такі повні санкційні обмеження мають бути і на глобальному рівні проти всіх них. Має бути посилений максимально експортний контроль за критичними компонентами. І якщо хтось виступає посередником або працює разом з Росією, щоб терористи могли і надалі підривати житлові будинки та вбивати людей, то такі суб'єкти – бізнес чи держава заслуговують відповідної реакції світу, жорсткої реакції. Вся інформація щодо цього є у партнерів. Ще майже 700 московитів заспівали свою останню пісеньку напередодні. Загалом невідспіваними після останнього невдалого бою спочивають уже понад 217 тисяч кремлівських вояків. Кубкою залізного непотребу також стали 8 танків противника. А тест на міцність не пройшли ще 11 броньованих машин РФ. Більше не загрожують позиціям наших військових аж 17 артилерійських систем окупантів. А мирні міста більше не тероризуватимуть 2 реактивних системи залпового вогню. Не врятує загарбників від українського влучання черговий засіб протиповітряної оборони. Крім того, більше не злетять у небо 15 російських безпілотників. Поцілила українська небесна варта і в 13 крилатих ракет країни-агресорки. Також українські бійці знищили 9 військових машин. А ще спопилили 5 одиниць спеціальної техніки РФ. Росія намагається стримати український контрнаступ за допомогою авіації. Про це повідомляє британська розвідка у своєму звіті. Фахівці відзначають,
За останні два тижні побільшало бойових вильотів російської тактичної авіації, насамперед над півднем України. Це реакція на початок українського наступу, переконані фахівці. Окупанти намагаються хоч якось підтримати свої війська, завдаючи ударів з повітря. Проте активність російської авіації досі нижча, ніж на початку війни, додали в Лондоні. Тоді московити здійснювали до 300 вильотів щодня. В Одесу з Херсонщини течія продовжує приносити залишки побуту місцевих жителів. Екологи фіксують наслідки техногенної катастрофи. Щодня беруть проби води на дослідження. Результати перших аналізів невтішні. Що виявили в Чорному морі, розкаже Ольга Дунська. Шостий день поспіль біля узбережжя Одеси плавають залишки побуту жителів Херсонщини. Уламки будинків, рештки меблів, трупи тварин та річкові рослини. Дехто з відпочивальників ризикує зайти у брудну воду. Більшість про пляжі на найближчий час забули. Ми були на пляжі, бачили, що бачили, багато принесло корней, там доски якісь, ще щось. Море загрізньоне, що заразитися не хочеться. Других заражати не хочеться, тому якщо будемо купатися, то в басейні. Через техногенну катастрофу проби морської води екологи тепер беруть щоденно. Перші результати невтішні. Було перевищення достатньо по завислим речовинам у 10-15 разів. Це нафтопродукти були виявлені у воді у кількості у 6 разів вище границі ГДК, азот амонійний та знижена солоність води. На даний час солоність води складає десь 2,5 промилі. Порівняння з мінімальною, яке може бути у морі, це 12. Це практично, я не можу сказати, що це прісна вода, але на близько до прісної. Холери у морській воді немає, запевняють екологи. А от кишкові інфекції знайшли. Тож небезпечно не лише купатися, а й вживати морепродукти. Сальмонелу і ротавірус. Сальмонела в Чорноморську, а ротавірус в Одесі. Органіка, яка надійшла до вод Одеської затоки, вона є потенційно небезпечна. Воно впливає на якість риби, вона впливає на, звичайно, знову ж таки, на кишкові інфекції, на отруєння рибними ресурсами. Тому я закликав і закликаю зараз не купувати, не придбати рибні ресурси, водні біоресурси, морські. Морепродукти, рапани, мідії. Тобто сьогодні, на жаль, Чорне море не є об'єктом потенційної небезпеки. Як мінної вибухової небезпеки, так і хімічної, біологічної. Заборони на продаж риби немає. Утім, Держпродспоживслужба посилила перевірки ринків та закликає людей не купувати морепродуктів на стихійних ринках. Це може бути смертельно небезпечно. У першу чергу це ботулізм. Це дане захворювання, яке ми всі розуміємо, знаємо. На території України дані випадки. Переважним чином риба, яка купляється на стихійних ринках, через то наголошено і на стихійній торгівлі, заборона, щоб люди не купували дану продукцію. Понад 200 кілограм за 10-11 число поточного місяця. Це риба солена, вялена, яка не могла підтвердити своє походження. Тобто дана продукція не допущена до обігу. Зараз вже не будемо купляти, купували до підриву. Зараз, що міді, вони фільтрують воду, креветки так само. Риба, вона ж теж вже буде заражена. Тобто вода опріснена, невідомо, що принесло, невідомо, що розмило, які тварини хворі, не хворі, потрапили у воду. Нині стан моря дорівнює воді у серпні, коли зазвичай унаслідок спекотної погоди масово квітнуть водорості та знижується рівень кисню у воді. Проте цього літа це може призвести до масової загибелі морської фауни. Висновки екологів невтішні. Відновлення біоресурсів триватиме з десяток років. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Такі от новини. Далі марафон «Незламна країна». Зокрема, поговоримо про ситуацію з доларами. Чому старі купюри відмовляються купувати банки і обмінники? Виявляється, це велика проблема, оскільки навіть Нацбанку довелося втручатися в весь цей процес. Але, схоже, деякі фінустанови до рекомендацій не дослухалися. Також будемо говорити, що будемо мати цього літа і восени з цінами на овочі і фрукти. Прогнози поки не дуже добрі.